Господь великий і вельми достойний слави. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь з вами. Свята Церква сьогодні, згадуючи пам'ять святого Гіацинта, домініканця, пресвітера, особливий спосіб заохочує нас до спільної молитви через його заступництво, через заступництво Пресвятої Діви Марії. Довіряємо Богу всі наші інтенції, наміри, ці інтенції, які визначені на цю Божу службу, молимо за всіх, хто нас про молитву просив і кому ми нашу молитву обіцяли. Святий Гіацинт народився в Кам'яні Силезія, Сіонськ, наприкінці 12 століття. Після навчання у Парижі та Полонії був рукоположений у пресвітері і призначений краківським каноніком. Товаришуючи єпископові Івонові в дорозі до Риму, зустрівся зі святим Домініком. З його рук разом з блаженним Чеславом прийняв чернечу рясу. Повернувшись у Краків, Гіацинт заснував там перший у Речі Посполітий монастир домініканців. З Кракова багаторазово вирушав у місійні подорожі на Русь, до Прусії і до границі Литви. Виснажений працею, помер у Кракові в день Успіння Пресвятої Діви Марії у 1257 році разом із Архангелом Михаїлом, є покровителем Києва. Тому особливий спосіб молимося за нашу столицю, країни, за цілу нашу країну, за те, щоб ми були вірні Богові, Божим заповідям і могли удостоїтися Божого милосердя. Перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми гідно, достойно звершили це пресвяте таїнство. Сповідаюся, Господу Богу всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю, Святіву Марію, і святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилуй нас, всемогутній Бог, і відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Молімося. Всемогутній вічний Боже, завдяки Твоїй благодаті, святий Гіацинт, витривалим проголошенням Євангелія, відновив і зміцнив у віри багато народів. За його заступництвом помнож і нашу віру, щоб ми стали спроможними трудитися на Твою славу і для спасіння людей. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Тими днями Ісус Новин сказав до народу: «Тож бійтесь Господа і служіть Йому щиро та вірно, і осудьте гей богів, яким ваші батьки служили, по тім боці ріки та в Єгипті, і служіть Господу. Коли ж вам не любо служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити. Чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам Амаріїв у землі, яких ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господу.
І відповів народ: «Ні, не буде того, щоб ми покинули Господа, щоб служити богам іншим. Бо Господь Бог наш, Він вивів нас і батьків наших з єгипетської землі, з дому неволі, і зробив перед нашими очима ці великі чудеса, і оберігав нас усюди в дорозі, що нею ми ходили, і між усіма народами, що через них ми проходили. Господь прогнав перед нами всі народи аморіїв, що жили в цій землі. Тож і ми служитимемо Господу, бо Він Бог наш». Ісус Навин сказав до народу: «Не можете ви служити Господу, бо Він святий Бог, Бог ревнивий, не простить вам ваших переступів і гріхів ваших. Як покинути Господа, щоб служити, і служитимете богам чужоземним, Він відвернеться від вас. І після того, як буде вас добрий, наведе на вас лихо і вигубить вас». Народ же відказав Ісусові Навину: «Ні, ми таки Господу будемо служити». Тоді Ісус Навин сказав до народу: «Ви свідки проти себе самих, що вибрали для себе служити Господу». Вони ж сказали: «Так, ми свідки». Той каже: «Тому викиньте геть богів чужоземних, що між вами, і прихиліть ваше серце до Господа Бога Ізраїля». І мов народ до Ісуса Навина: «Ми будемо служити Господу, Богу нашому, і голосу Його слухатися». І уклав Ісус того дня союз із народом, і дав йому у Сихемі закон та право. І написав всі ці слова в книзі закону Божого, і взяв великий камінь, та й поставив його під дубом, щоб був при світилищі Господньому. І промовив Ісус Навин до всього народу: «Оцей камінь буде свідком проти вас, бо він чув усі слова, що Господь до вас говорив. Тож нехай буде свідком проти вас, щоб ви не зрікалися Бога вашого». Після того відпустив Ісус Навин народ, кожного у свій наділ. По цих подіях помер Ісус Навин, слуга Господній, маючи віку 110 років. Слово Боже. Ти моя доля, частка мого спадку. Ти моя доля, частка мого спадку. Збережи мене, Боже, бо я на тебе покладаю надію. Я сказав Господу: «Ти Господь мій, Господь, частка мого спадку, ти моя доля, ти той, хто мою спадщину оберігає». Ти моя доля, частка мого спадку. Благословлятиму Господа, який дав мені пораду. Навіть ночами моє нутро давало мені настанови. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся. Ти моя доля, частка мого спадку. Ти даси мені дорогу життя пізнати, повнота радості у твоїй присутності, у твоїй правиці радість навіки. Ти моя доля, частка мого спадку. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений ти, Отче, Господи, неба і землі, бо відкрив таємниці царства немовлятам. Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава тобі, Господи. Того часу привели до Ісуса дітей, щоби руки поклав на них і помолився, а учні заборонили їм. Та Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таким належить Царство Небесне». І поклавши на них руки, він пішов звідти. Це є Слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші шановні сестрички, кохані Божі діти, пустіть дітей приходити.
просить, залежить від нашої ситуації, в якій ми знаходимося, залежить від цих відносин наших з Богом. І ми можемо обертатись навколо себе, вправо, вліво, дивитися, де ж є ці діти, кого це треба пустити до Ісуса Христа. Бо ми вже привикаємо до того, що ми є дорослі, виросли, вже маємо свої руки, і вже коли хтось кличе діти, чи там дитинку, чи сину, чи доцю, вже навіть не обертаємось. Ще часом десь там така мода є, де там в маршрутці хтось хоче передати гроші на білет, і там молодий чоловік, то відомо, ще обертаємось, навіть маючи там 60-70 років, кожен обертається, думає, що це до нього. Але вже на діти мало хто реагує. Пробуємо шукати, де є ці діти. Можна так на перший погляд сказати, що кожна дитина має право не відвикати від Бога. Чому не відвикати? Тому що діти, вони в своїй щирості найбільше розуміють, хоча так до кінця може і несвідомо по-дорослому, так? Але найбільше розуміють, що є Бог, що без Нього це неможливо все бачити, все розуміти, все сприйняти, все отримати в своєму житті. І десь там з часом, з роками старші люди вчать дітей, як відвикнути від Бога, що без Нього можна обійтись, що нібито дамо собі раду без Бога, без костюлу, без молитви, без служби Божої, без сповіді, без таїнств. І ці діти починають, якби, ну, привикати жити без Бога, але теж правда є така, що вони вчаться відвикати від Бога. Тому кожна дитина має право на цю єдність Словом. Ісус каже до кожного з нас і відносно всіх дітей. Відносно теж, то в першу чергу до тих рідних дітей, до родини. Але якщо з другої сторони подивитись, що кожна людина – це Божа дитина, то Ісус говорить до нас: пости себе як дитину, прийти до мене. Тому щоб ми в собі побачили цю дитину, побачили цього маленького хлопчика, маленьку дівчинку, яка насправді чи який хоче жити з Богом. І наша дорослість, наші руки, наша зрілість, наше велике вже тіло, не раз ці маленькі душі дитині забороняють прийти до Бога, бо мають інший погляд, бо ці старші люди мають другі переконання, бо інші обов'язки. І каже Ісус до нас: дозволь цій дитині прийти до мене. Тому що в кожному з нас є ця дитина, яка прагне Бога, яка хоче жити з ним. І тому сьогодні перш за все постараємося віднайти в собі цю дитячість, цю гідність Божої дитини. З другої сторони, маючи вже досвід якогось життя, своїх років, постараємося настільки бути чемними, культурними, вічливими, щоб цій дитині, яка є в нашому серці, ніколи не заборонити Бога, але зробити все, щоб в першу чергу ця дитина, тобто ми самі, могли зустрітися з Богом, прийти до Бога, вибрати Бога на перше місце. І щоб навіть коли не вистачить часу на всі інші справи, ми тішились і раділи, що не втратили Господа, що є з ним. Вшановуючи святого Гіацинта, невтомного проповідника і місіонера, який багато потрудився також і для української землі, вознесімо наші молитви до Господа. Молимося за святу
церкву, щоб вона завжди була вірною Господу і витримувала всіх віруючих безпечними шляхами. Тебе просимо. Молимося за місійні країни, щоб Господь обдарував їх миром і своїм благословенням. Тебе просимо. Молимося за тих, хто має сумніви у віри, щоб вони повністю довірилися вченню церкви, котра з волі Христа є провісником і охоронцем істини. Тебе просимо. Молимося за всіх співпрацівників наших пастирів, щоб вони своєю працею підтримували священників і своїм життям укріплювали віру Божого народу. Тебе просимо. Молимося за померлих наших братів і сестер, щоб милостивий Господь дарував їм вічне блаженство у спільноті святих. Тебе просимо. Молимося за нас самих, щоб Святий Дух завжди допомагав нам жити у праведності та святості. Тебе просимо. Всемогутній, вічний Боже, Ти даєш нам чудові приклади у житті своїх святих. Допоможи нам наслідувати їх і так удостоїтися Небесного Царства через Христа Господа, Бога нашого. Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, який Тобі приносимо, плід землі і праці рук людських, нехай він стане для нас хлібом життя. Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, по своїй щедрості ми отримали вино, яке Тобі приносимо плід землі, праці рук людських, нехай воно стане для нас духовним напоєм. Вже нас, Пані, стоянце, пшив Тобом, духу покори, серцем спрошеним, ваша офіра, а світле пануче Твоєму, Пані Божому, світлому. Моліться, браті і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог, Отець Всемогутній. Всемогутній Боже, спогляд на дари, які ми приносимо в день святого Гіацинта, і вчини, щоб ми святим життям наслідували тайну Господніх страстей, яку нині звершуємо через Христа Господа Бога нашого. Господь з вами. Вгору серця. Подяку складаємо Господу Богу нашому. Вістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній Вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Через прекрасне свідоцтво життя Твоїх святих Ти обдаровуєш свою церкву новою силою і даєш нам докази своєї любові. Приклад святих нас спонукає, а їхня братня молитва нам допомагає, щоб ми осягнули повне спасіння. Тому і ми, Господи, з усіма ангелами та святими,
прославляємо Тебе з радістю, взиваючи. Свят, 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 Господь Бог славий, о, мій небеса і земля слави Твої, осанна повищу, благословенні передай ім'я Господнє, осанна повищу. Воістину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож посвяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славу. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі. Вдосконалюй її в любові разом з нашим папою Франциском, з нашими єпископами Віталієм і Яном, усім духовенством та всім народом Твого володіння. Пам'ятай про Твоїх слуг і слугинь, яких Ти покликав до себе з цього світу. Вчини, щоб ці, котрі через хрещення були з'єднані з Твоїм Сином подобою Його смерті, також були з'єднані з Ним подобою Його воскресіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті війшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя, просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті. З Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом і пречистим обручником, з бажаними апостолами і славними мучениками, зі святим Гіацинтом, з нашими покровителями та ангелами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа всяка честь і слава на віки вічні. Молімося до нашого Отця Небесного, як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде в царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Визволи нас, просимо Господи, від усякого зла,
і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні до всякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Просимо Тебе не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви, згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Мир Господній нехай завжди буде з вами. Передайте один одному знак миру. Осягнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні, котрі є запрошені на вечерю Агнця. Господи, я не достойний, що Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, я буду вже душею. Господь послав учнів, щоб у кожному місті і на кожному місці звіщали, наблизилось до вас Царство Боже.
Молімося. Господи наш Боже, святий Гіацинт усе своє життя присвятив проголошенню істинної віри. Силою святих та укріпи нас у цій вірі, щоб ми словами і вчинками повсюди її сповідували через Христа Господа Бога нашого. Дякуючи доброму Богу за отримані благодаті, просимо про потрібні ласки для нашого спасіння, молимося про цей дар через Пресвяту Діву Марію, через заступництво святого Гіацинта, в особливий спосіб молимося за всіх, хто має це ім'я Яцика, також за нашого біскупа Яцика Пиля, який послуговує в Сімферополі. Просимо, щоб Господь благословив йому на цю працю, послугу в Криму. Також молимося за нашу парафію, за священників, сестер. Молимося також за цих паулінів з Білорусі, які просили про молитву, особливо з Гомеля, за новоутворену парафію, за цих парафіян, також за біскупа, який просив про молитву в цих інтенціях, тим більше, що він належить до ордену домініканського, біскуп Казіміш, великосілець. Просимо в його інтенціях про Божу благодаті і за цих людей, які нас просили про молитву, також за всіх наших померлих. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Вічне спочивання даруй померлому, Господи, а світло віковічне нехай їм світить на віки вічні. Амінь. А душі вірних померлих через милосердя Боже, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Господь з вами, з Духом Твоїм, нехай вас благословить всього.